Отець Кадило – фільм документальний і розповідає про життя греко-католицького священика, який протягом 1945-1948 років був капеланом Переміського укурення УПА на Керзонні і мав псевдонім Кадило. Унікальний випадок, що священник греко-католицький вирішує чисто добровільно на основі тих ситуацій, які склалися в його житті і на його парафії, він вирішує приєднатися до Української повстанської армії. В нього були різні шляхи і різні священики в той час в тому регіоні, які переживали переслідування з боку різних організацій і польських націоналістичних, і просто бандитських звичайних рухів, і йшла війна, і повоєнний період. Церква, зрештою, була заборонена греко-католицька, і в Польщі також. Про роль священика у визвольному русі Української повстанської армії на презентації фільму у Тернополі розповідали історики, громадські діячі та політики. З використанням кінематографа, документалістики, українського кіно популяризувати героїку української історії. Ми хочемо в першу чергу апелювати до молоді і нагадувати молодим людям, спадкоємцями яких славних традицій є ми, ті, хто живе зараз на українській землі. Фільм черговий раз нам нагадує, який страшний період ще зовсім недавно переживала наша Україна, оскільки ще живі очевидці цих подій. І саме тому ми, дивлячись цей фільм, повинні в черговий раз переконатися в тому, наскільки цінністю є наша українська незалежність, і щоб ми своїми щоденними політичними чи іншими організаційними кроками працювали лише на те, щоб зміцнювати і зміцнювати ту незалежність. Зйомки фільму проходили в Україні, Польщі, Словаччині та Канаді, каже автор сценарію Тарас Бабинчук. Прем'єрний показ документальної стрічки відбувся у вересні минулого року у Стрию на Львівщині, де народився майбутній капелан УПА. Також фільм вже побачили у Києві, Донецьку, Торонто та в багатьох містах Польщі.